За фактом вимагання та отримання неправомірної вигоди військова прокуратура Тернопільського гарнізону Західного регіону України порушила кримінальне провадження стосовно працівника Державної фіскальної служби в області. Військовий прокурор каже, пильнували за начальником відділу погашення боргу близько 2 місяців. 12 лютого 2016 року за матеріалами Управління Служби безпеки України Тернопільської області військовою прокуратурою Тернопільського гарнізону було зареєстроване кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Після реєстрації були взяті відповідні ухвали суду про проведення негласних слідчих розшукових дій. Сам факт вимагання та отримання неправомірної вигоди працівником ДФС в області задокументували 1 квітня, а 3-го обрали запобіжний захід. В цей же день, 1 квітня 2016 року, були проведені такі слідчі дії, як огляд місця події, були вилучені повна сума неправомірної вигоди – 20 тисяч гривень, були затримані 2 особи – це є працівник Державної фіскальної служби та юрист однієї з фірм в Тернополі. Військовий прокурор розповів, юрист, якого затримали на місці події, у цій справі виступав посередником. Гроші від посередника до організатора не надходили. Тобто затримання відбулося на тому, коли передали кошти посереднику. Кошти вимагали за допомогою у вирішенні питань прискорення процедури банкрутства одного із приватних підприємств, яке заборгувало державі 700 тисяч гривень, кажуть у військовій прокуратурі. Вчора ж слідчий суддя Тернопільського міськрайонного суду задовольнив клопотання прокуратури та обрав стосовно 2 фігурантів даної справи мір запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Стосовно працівника Державної фіскальної служби, це є сума застави 89 тисяч. Стосовно юриста, який є посередником у вчиненні даного кримінального правопорушення, 68 тисяч гривень. У випадку, якщо вину підозрюваних доведуть, то їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та із конфіскацією майна.